долі і бойовому братерству, що от сьогодні я присутній при історичному моменті, і то є така честь мені бути, долучитися до бойового братерства України. Про себе я не буду розказувати, але вами знайдемо пару хвилин. Я, так сказати, представлю, навіть підготовлю таку розвернуту про себе інформацію. Ну, я спеціалізуюсь в творчій діяльності. В минулому я служив в Службі безпеки України, але я полковник Служби безпеки України, звільнився в 2008 році. Але я состоявся в Службі безпеки як творча натура, чудотворець, винахідник, який впроваджує технології Тесла і ВАК. Тобто вся сакральна таємна служба бачення майбутнього, вона була започаткована і засекречена підрозділи в Москві. А тут, в Україні, коли розпалося, так сталося, що я перший ініціював відтворення таких структур, творчих людей, які служать Богу і народу. Це я був білою вороною в службі, бо ніхто, ви знаєте, яка це служба КГБ і сьогодні, вони вже теж монополізовані. І так сталося, що я себе затвердив на цій позиції, що я служу Богу і Україні, бо Бог дав мені творець винахід. Винахід, який сферопланетарний механізм, вічний двигун в кавичках. І я його продемонстрував, а любі структури, якщо в тебе щось таке величне, ну і мене голова Служби безпеки перевів в центральний апарат і поставив вимогу, які вимоги в тебе, ким ти хочеш бути, генералом, сержантом. Я кажу, дайте мені можливість ідеї, інновації, винаходи, розробити методологію, створити структуру організаційно-правову, зробити міжнародне патентування і підготувати інтелектуальний потенціал для його матеріалізації. Тому що економічне зростання любої держави можна і силою, можна і завоювати, але щоб зміцнити, щоб вона процвітала, то це технології, це новітні технології, це інновації. От на цьому поприщі я спеціалізуюсь. Якщо коротко сказати, сьогодні ми створили, і так сталося, що Бойове братерство, представник Петро Кузьміч, наш поважний батюшка, да, вони долучені були до вчебної ради, яку я створив за своїм наказом. І ми заснували 18 березня на базі Хмельницького національного університету художніх мистецтв Міжнародну академію інновацій, новотех. І весь світ знає про це, і зараз напрацьовуються презентаційні матеріали. Проєктів у нас куча, але не куча, вважається, погане слово. А національно-пріоритетні проєкти підготовлені десятку. Ну, перше, це джерело енергії. Ми на цьому році продемонструємо нове джерело енергії. Це вільна енергія. За що мене в службі, з одної сторони, то, що я сам служив, це мене зберегло, бо впровадити, перейти дорогу світовим енергетичним компаніям, це було небезпечно. Світовому жидівству дуже важко. Тому лабораторія, яка була в Києві, ми очолили і це робили, ну, єврейська спецслужба їх знищила, зірвала. Тому я приїхав з Києва, в мене квартира, прописаний, але приїхав в Хмельницький і на базі Хмельницького національного університету. От ми створили Міжнародну академію інновацій, Міжнародну асоціацію інновацій. З університетом 50 на 50 розкриває секрет, державну структуру, корпорацію. Перша корпорація в Хмельницькому створена. Добре, колеги, це ми ще переговоримо, це давайте привітаємо нашу колегу Гарватора. Ну, перший експеримент де був? В Гречицькій церкві, яка на самій вищій точці Подільської височині. Демонстрація отримання енергії з простору. Попише до Бога, так, прошу.